Ну, Хаммерс, власне, не буде клупити по одному конкретному граду, але я хотів, щоб всі глядачі марафону розуміли. А Хаймерс має, на відміну від всіх інших типу ракет, він має різні модифікації снарядів, але він має понад 40 елементів, котрі самостійно можуть вражати окремі цілі і летять точно в цілі. Іншими словами, якщо банк цілої ракети, яку випускає Хаймерс, вбити 40 позицій 40 градів, то 40 градам на цих позиціях однозначно кінець. І ті, хто говорять, що нам дають мало хаймерсів, вони трошки не до кінця розуміють, ну, так би мовити, наші потуги і наші можливості. Бо насправді одна ракета до хаймерсу – це одна випущена ракета, коли вже вона вилетіла з хаймерсу, це виліт 150 тисяч доларів. Це так на хвилиночку повний пуск 6 ракет – це мільйон доларів. До речі, США зробили аж 5900 пусків в Іраку. Це щоб розуміти, ну, до чого ми наближаємося. А ми всі читаємо, вже скоро будуть чотиризначні цифри ракет, котрі передаються в Україну. Що стосується СЗО і що стосується, так би мовити, артилерії ствольної противника, в якої є більше, напевно, це не найбільша проблема. Найбільша проблема, що є більше в рази, а я навіть не помилюся, якщо скажу, 7-10 разів більше є боєприпасів до цих старих систем родом ще з СРСР. Тому Хаймерс тут, як ніколи, є доречний, бо шлях боєприпасу, він починається з залізничного вагону, перевантаження на залізничні станції на великий склад, тоді з великого складу на склад підрозділу, тоді підрозділ умовно везе на ґрунт або тримає в КАМАЗі чи в чому там біля, так би мовити, гаубиці чи біля граду. Ось саме ця ділянка, починаючи з складу, до оцього виїзду машини з боєкомплектом до конкретної батареї з градами, є дуже полем, є надзвичайною ціллю для, власне, ракет Хаймерсу. Тобто питання, що ми рознесемо швидше? Рознесемо арсенали на всій протяжності від точки входу їх на окуповану територію України до конкретної батареї? Чи рознесемо батареї? Це, напевно, мають вирішувати артилеристи. Але те, що ми вже намацали перший варіант, як розбивати їхні склади, то я думаю, що незабаром по збільшенню кількості власних боєприпасів, бо попри все Хаймерс – це дорога штука, по збільшенню кількості банку цілей, бо, як я вже сказав, в районі 40 цілей треба задавати на кожен пуск, буде рости і наше ураження їхньої артилерії і їхніх РСЗВ. Але це не приходить за один день, і це навіть не приходить за один тиждень чи місяць роботи Хаймерсів чи будь-якої іншої артилерійської системи, яку ми отримуємо зараз від Западу.